Вітаю! З'явилися свіжі новини щодо безкоштовного розмитнення автомобілів по законопроекту під номером 9058. Отже, дивимось. На урядовому порталі з'явилися висновки профільних міністерств щодо цього законопроекту. Міністерство оборони України не підтримує цей законопроект. Чому? Міністерством оборони України опрацьовано проект закону про надання про внесення змін до Податкового кодексу України щодо звільнення від оподаткування операцій з ввезення транспортних засобів 9058. Правила оподаткування товарів, що переміщуються через державний кордон, митом встановлюються Митним кодексом України та іншими законами з питань митної справи. Таким чином, запропоновані в проєкті закону зміни щодо неоподаткування митом окремих видів операцій необхідно вносити до Митного кодексу України або інших законів з питань митної справи. Про що йде мова? Що законотворець, цей депутат, навіть не знає, в які закони, в які кодекси треба вносити поправки, щоб цей закон працював. Він пропонує внести зміни тільки в Податковий кодекс, а є ще Митний кодекс, є ще інші закони, акти, в які треба вносити зміни. Це комплексна проблема, і її треба вирішувати комплексно. Цей депутат навіть гадки не має, як працює закони в Україні. Треба спочатку його переробити повністю і тільки потім розглядати. Отже, Міністерство оборони забракувало цей закон. Ідемо далі. Коментар Державної податкової служби до проекту закону 9058. В цілому не підтримують. Чому? Пропонується доповнити перехідні положення Податкового кодексу. Відповідь. Відповідно до пункту 27, пункту 1 статті 4 Митного кодексу України, мито, акцизний податок та податок на додану вартість із ввезених на митну територію України підакцизних товарів є митним платежем. Отже, потрібно вносити зміни у Митний кодекс. Знову про те саме, так, да? Отже, питання стосовно звільнення від митних платежів операції з ввезення на митну територію України товарів належить до повноважень Держмитслужби. Водночас зауважимо, що запропонована редакція змін до розділу 20 «Перехідні положення» кодексу складена з порушенням загальних правил нормопроектної техніки написання нормативно-правових актів, схвалених постановою колегії міністра. Таким чином, незрозуміло, якого саме податку стосуються запропоновані зміни. Тож саме. Разом з тим, у запропонованому пункті 71 кодексу міститься посилання на пункт 197.29 статті 197 кодексу, який взагалі відсутній у вказаній статті кодексу. Враховуючи зазначене, законопроект не підтримується. Отже, Державна податкова служба теж не підтримує закон, мотивує тим, що закон невірно написаний, посилання на зміни не на ті, що треба, на деякі посилання вони взагалі не існують. І саме цікаве, Міністерство юстиції також прокоментувало, надало свої пропозиції так далі до цього проєкту закону. Проєкт передбачає зміни тільки в Податковому кодексі, а треба вносити їх в Митний кодекс та інші закони, які регулюють нарахування податків. Пишуть про те, що у Митному кодексі, саме у Митному кодексі, а не у Податковому кодексі, перераховуються митні платежі, які сплачуються при ввезенні автомобіля. Це мито, акциз, ПДВ. Це те, про що він взагалі не написав у своєму проєкті. Ось вони підкреслюють те, що правила оподаткування товарів, що переміщуються через митний кордон України, іншими, крім мита, митними платежами встановлюються Податковим кодексом України з урахуванням особливостей, що визначаються кодексом частини 1 та 2 статті 270 Митного кодексу України. Тобто один кодекс тісно пов'язаний з іншим кодексом, вони всі разом пов'язані з купою інших законів та актів. Не можна просто вносити зміни в один податковий кодекс. Ніхто так не робить. Далі знов те саме, що вже про що вже казали, про зміни у пункті 197, статті 197 є незрозумілими, бо вже було сказано, що вони цього зовсім не стосуються. Головне, на що вони наголошують, що всі фінансові зміни, зміни будь-яких елементів, податків та зборів не можуть вноситися пізніш як за 6 місяців до початку нового бюджетного періоду, в якому будуть діяти нові правила та ставки, податки та збори. Їх ставки, а також податкові пільги не можуть змінюватися протягом бюджетного року. Тобто
Всі гроші на цей рік вже прораховані, і всі митні платежі також. Вони наперед прораховані, скільки в середньому за рік їх надійде. І в цьому році їх вже змінити не можна. Тобто не раніше, ніж як за півроку до слідуючого року фінансового можна вносити такі зміни. При встановленні або розширенні існуючих податкових пільг, такі пільги застосовуються з наступного бюджетного року. Те, про що я вже казав. Крім того, проєкт закону потребує доопрацювання з урахуванням вимог нормопроєктувальної техніки. Зараз я заходжу на сайт Верховної Ради, Rada.gov, і проєкт закону зник. Я не можу зараз перейти за посиланням і подивитися цей проєкт. Проєкту його немає. Або його переробляють, доопрацюють, або зовсім знімуть. Ще вчора я мог пройти за цим посиланням і подивитися проєкт, а зараз вже його немає. Отже, або пан Заремський Максим Валентинович візьметься за голову, візьме професійних юристів, які напишуть новий нормальний закон, який можна буде з наступного року зробити, щоб він почав діяти, або потрібно писати новий закон з нормальними професійними юристами. А цей законопроект не працює. Всім дякую, до нових зустріч, пока.